Для початку даного відео хотів би вам порекомендувати українськомовний ігровий канал Горбач.ua. На цьому каналі ви зможете побачити стріми по різним іграм. Якщо ти любиш українською мовою стріми, тож підписуйся, звісно ж, і став лайсики. Всі посиланнячка будуть в описі. Підтримай українську. Всім привіт, дорогі підписники та гості закарпатського геймера. Сьогодні у нас, як ви бачите, новенька гра на каналі, тобто Villains Hears The Great War. Сьогодні ми розпочнемо проходження. Чому не на стрімі? Ну, я думаю, що так буде атмосферніше, крутіше і набагато класніше, якось так. На жаль, не знайшов я українську мову для цієї гри, але будемо грати на російській. В принципі, все ясно, зрозуміло і так далі. Розпочинаємо нову гру, і ось нас тут чекає предісторія. Скоріше всього, зараз ми її побачимо. Я цю гру проходив вже давно на планшеті, але тепер пройду на компу. 1 августа 1914 года. После убийства Франца Фердинанда, наследника австро-венгерского престола, Германия объявила войну России. Союзная ей Франция также готовится к боям. Спустя несколько часов после объявления всеобщей мобилизации, живущих во Франции немцев просят покинуть страну. Среди них был и Карл. Через пару дней после высылки Карла войне показалось мало, и она забрала Эмиля. С тяжелым сердцем Эмиль покинул ферму и отправился в Сен-Миэль. Как и многие другие, он мог только гадать, что ждет его впереди. Ну, як бачите, дуже, дуже сумний такий початок. Війна забрала двох, можна сказати, двох хлопців, Еміля та Карла, ну але це ж війна, мобілізація і так далі. Як бачите, тут можна читати різне все, так, об'явлення війни, але ми це не будемо читати за того, що це все на російській мові, це буде довго. Ось, бачите, нам такий чувачок нам показує, куди йти, переодягатись, тут багато таких, як ми у Сен-Міелі. Нам прийдеться воювати. І ось, як бачите, ми вже переоділися, взяли повну екіпіровку. Тепер нам треба ось підійти до цього хлопця. Ось, все. Можемо бігти. Все, побігли. Це якби... ми будемо тепер проходити, навчатися, скоріше всього, так. Так, граната. Беремо. Shift і кидаємо. Я її, в принципі, проходив на планшеті. Але... Хочеться пройти для каналу, тому що не проходили для каналу. Ось туди нам треба киданути. О, все, нормально. Бачите, показує нормально все. Так, наверх.
Ні, але ігра дуже прикольна, дуже атмосферна, якщо чесно. Дуже атмосферна. Ардебу. Там-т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 ам. Нам треба підтягнути флаг Франції. А дивіться, як всі встали. Там-та-дам-там-там-там-та-дам. Там-та-дам-там-там. Моя дорогая Мари, мы все ближе к Парижу. Странно, но обстановка тут очень веселая. Надеюсь, урожаем все хорошо. Соседи помогут его собрать. Они очень добрые и отзывчивые люди. Напишу, как только получу назначение. Поцелуй за меня внука. Ну, ось написав Еміль листа Марі. На вокзалі в Парижі, пытаясь попасть к своему полку на платформу 21, Еміль встретит того, с кем будет сражаться бок о бок. Человека, который станет его лучшим другом. Так, 14 августа. Тобто, август це у нас що? Серпень. Так, давайте потягнемо. Ось, цих відтягнули. Знаю, я, в принципі, якби... Так, що йому треба? Вина білого. Ось. Я знаю, тому що я ж кажу, я проходив цю вже в гру. І, в принципі, щось нагадуюсь. Тобто, не все забув, якби так вам сказати. А цьому що треба дати? Ага, треба, щоб зіграли. Ага, треба, щоб знайти якусь послідовність, так? Так. Є. Во. І ось. Нормально, нормально. Супер. Йдемо наверх. Тепер сюди, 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 сюди. І потім, чекайте. Ага, треба ось за цей рычажок потягнути, так? Ось. Прекрасно. Можна сказати, врятували ми ось і цього хлопця. Спускаємося вниз і їдемо до нього, звісно ж, що він нам скаже. Просто поздоровкались. США. Хлопець із США. Давай, давай, пока-пока. 21 августа 1914 года. Полк Эмиля был направлен в бой против 71-й германской дивизии барона фон Дорфа. Первоначальный восторг быстро сменился неизбежным страхом перед первым боем. Ось и перший бій, скажу все так. 21 серпня 1914 року. Ми несемо флаг. Пушки в руки і погнали. Що ж робити, так? Погнали. Погнали. Ось кулеметчики. Кулеметчики і гранатометчики просто валять. Ми швидше всього біжимо. Ого, ось тут. Це також не забув. Де чорні такі, знаєте, точки, то там просто... Ой-ой-ой-ой-ой, як нам прилетіло. Ой-ой-ой-ой-ой. Це нам так прилетіло файно. Ух ти, ух ти, ух ти. Треба акуратно того, щоб падуть. Ай, ну блін, знову нам прилетіло. Ну що ж це таке буде? Що ж це буде? На початку нам так прилітає. Може, якщо так бігати, то не буде прилітати. Ух ти, акуратно, акуратно. Втікаємо, втікаємо. Бачите, нікого поки що немає. Командир нам показує куди. Ой-ой-ой. Мінус один. І просто як... Як нам влупив? Я навіть не думав, що нам так влупить. Що це взагалі таке? Що це таке? Як? Скажіть мені як. Ось, тут паде, там стріляють. Тут паде, там стріляють. Ось. Ось бачу, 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 бачу. Дивіться, як просто валять, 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 валять.
Це капець, це капець. Просто війна, почалася справжня війна. Ось, дивіться, прямо з-перед ніг нам впала. Ух ти, ще одна. Акуратно, акуратно. Я нічого навіть не бачу, дивіться, втікаємо. Тільки ми одні залишились. Тільки ми одні. А, ну це так мало бути. Халбібех, він сказав. Ну це так мало бути, так. Ось бачимо, всі лежать, мертві майже. Дощ паде. Карл. Мадмуазель Шайо. Рядовой 150-го піхотного полка Еміль Шайон 21 августа був ранен противником і после этого захвачен в плен. Надеемся, он скоро сообщит вам. Капець. Просто капець. В мене немає слів, але він попав Фредді, до Карла. Америки, записався добровольцем в армію Франції в самому початку війни. За його показною відвагою таїлась лише пустота, оставлена війною. Фредді хотел лишь одного – наказать тех, кто сломал ему жизнь. Ну, тепер, скорше всего, будемо бавитись за Фредді. Во время битвы на Марне Фредді наконец отыскал следы того полка, которым командовал барон фон Дорф. Барон фон Дорф, 7 вересня 1914 року. Зрозуміло, тут нам треба ось, у нас є ножиці. Ага, понятно, понятненько, це легко зробити. Добре, а що тут? Ага, це треба бити. Фредді, він такий, накачаний. Фредді, не важко це зробити. Ламаємо. Ламаємо, ось, беремо. Ось сюди кидаємо, так? Ось так якось. Чекайте, я того забуваю завжди, що треба не відпускати просто, а треба кидати. Супер, супер, супер. Добре, що нас хоча б не прибило. Бо і таке може бути, я знаєте, йдеш і просто прибиває. Давай. Давай, рідненький, ламай. Просто гуд. Біже моє, не знаю, що нас тут чекає. Ось трупи лежать. Кулеметчик. Все треба аж туди кидати, так? Бляха, не докинув. Ось туди. Туди кинули. І втікаємо. Поки він зарядиться, ми втікаємо. Супер. Що у нас це? Ага, це у нас кирпіч, так? Це у нас цегла. Це у нас цегла. А він побачив. Блін, вбив. Я думаю, я його можу вдарити буду, але не встиг. Ладно, давайте спробуємо ще раз. А чи можу його вбити? О, можу, в принципі. Навіщо я тоді зайве витратив цеглу? О, тобто не цеглу, а саму кирпіч. Кажу, кирпіч, а цей мід, гранату чи що? Так, ось, забираємо. Тут нам треба поставити. Чекайте, тут. Тут. Ось тут. І ось погнали. Давайте. Ну, не побачили, що сталося. Просто зірвали ми міст. Вщент його зірвали. Ну, нормально. Так, чекайте. Беремо динаміт на всякий випадок. Виходимо наверх. Чи наверх нам треба? Наверх. Тут у нас гранати є. Так, туди її треба киданути. Ага, я знаю куди. Давайте, чекайте, спробуємо. Не туди, а туди нам треба киданути. Ось, щоб і динаміту. Так, це я знаю. О, як просто стало. І назад. Вперед і назад. Тут нам треба цеглою, так? Але ми динамітом можемо. Навіщо нам брати цеглу, якщо у нас це динаміт? Так, добренько.
Так, кулеметчик. Кулеметчик. Ось в окопах ми можемо сховатись в окопи. Добре, що нам показує, що він хоча б стріляє, перезаряджається коли. Давай, давай, давай. Давай, давай, Фредді. Давай, Фредді. Ага, зрозуміло. Дивіться, що нам тепер треба зробити. Ай-яй-яй. О, красава, Фредді. Давай ще одну. Ще одну. І ще одну. Закидаємо його гранатами. Окей, погнали. Давайте. Так, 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 так. Що у нас там? Це розбиваємо. Ось. П'є венцяти. Але побачив, побачив, що ми йдемо. Хоче втікнути. Паскуда. Йому це вдалося. Скочив йому всього, йому це вдалося. Погнав, давай, Фредді. Супер, а тепер нам треба якось... Що у нас, граната? У нас граната, так? О, боже. Це треба якось акуратно. Так, бутилка, склянка. Склянкою можна ось так? Нормально, склянкою якщо можна, то добре. А чи можу я йому закинути ось цю гранату туди? О, можу, до речі, дивіться. До речі, можна. Так, він нас побачив, він щось побачив, почув. Але чи піде він туди? Він туди не піде. Ну, можна так зробити. О, так, ну так він піде за склянкою, подивіться, що там відбувається. І ми підемо просто його вирубимо, так? Ось так. Просто чудово. Тут у нас що? Знайшли щось. Це якісь предмети, так? Платок з вишивкою. З вишивкою. Зрозуміло. Я вас зрозумів, пане господарю. Так, і цих також треба якось відвлікнути. Ну це я, в принципі, також пам'ятаю. Ось просто от так беремо. Во так, во. Беремо. Вилазимо наверх. Ось кулеметчик, який по нас стріляв. Вбиваємо. А якщо... Ну давайте, не будемо... Та як? Ну... Бляха, чувак, ну як так? Ти ж мав його там вбити. Спокійно мав його вбити. Так, бери ось це. Вибивай вікно. Кидай. О, один є. І другого так само. Просто чудово. І тепер розриваємо. Ось бачите. Розриваємо цей флаг. Фашистський. Помста. Вмішательство Англії помогло сорвати плани немців. Лінія фронту здвинулась к северу і з початком зими замерла. Солдати укрились в густому лабіринті траншеї і тунелей, який стане одним із символів Першої мірової. Полк Карла відступив в окрестності Нью-Шапеля. Іменно там знаходився в плену Еміль. Ну що ж, бачимо, Еміль та Карл можуть навіть побачитись. Німці п'ють пиво, їдять ковбасу, запивають, а Еміль їм готує, так? Так. Ну що ж, хлопці, на цьому я, напевно, і завершу нашу серію, тому що не хочу робити довгі серії, в принципі, 20 хвилин, чи скільки вона йде, я не знаю навіть. Це якраз вистачає, ми ось побачили, як відбувається, тобто троє головних персонажів, тобто Карл та Еміль. Карл – це зять Еміля, в Еміля є внучка, тобто донька Карла, і дружина. Це якби, чекайте, що я сказав. В Еміля є донька і внучка, а це жінка Карла і дитина Карла. А ось Фредді – це вже зовсім другий персонаж, який прийшов з Америки. Тобто мститися німцям, тому що вони також там вбили його дружину чи що. Ну ось така у нас історія Першої світової війни, вже начало навіть не радує, але все одно. Дуже вам дякую за те, що подивилися відео, ставте великі пальчики вгору, підписуйтесь, звісно ж, на The Games, тож вам удачі. Надіюсь, вам сподобалось. До побачення.